Koje участие Карпаторусинов, конкретное участие у 30-летней войне 17 века? У период сесь множественно событий происходили у Мукачеві і в Ужгороді. Іменно в Мукачеві заключалися міжнародні договори, мали міжнародні відносини. И ясно стало, что арена Карпатская Русь стала тогда некою частью этой європейської релігіозної війни, де русини, а ми проживали на території Карпатської Русі, на території Трансильванії, Десятиградія, на території теперішньої Словакії, Пряшівська і частично Чехії. Рахуйте, весь юг Польщі – це були древні русинські землі. Остаток із тих русинів остались там лемки-русини. Так от, участвуя в тій війні, русини показали, що вони були співучасники із тими людьми, з народами Європи проти латинізації. Це була катастрофа для многих народів. Дійсно, ми думаємо, що обосновано говорити, що нинішня Європа – це кладбище малих народів. Но так все стало, що русини, або русинам нашим повезло, бо ми прийняли Кирило-Мефодіївську православну віру і з богослуженням кириличним, і то спасло нас, наш народ. Остальні народи і їхні язики були ужасно ізуродовані латинством. Тот же французький язик донині терпить латинізми, германські язики і другі англійські. Но русини мали то щастя, котре і нині нас спасає. Ми оригінальний маємо язик. Кирило-Мефодіївський богослужебний язик, близький до русинського. Тобто ми молимося по-нашому, співаємо, говоримо по-нашому, читаємо Слово Боже по-нашому. То які би не приходили сюди, в наш край, імперії, держави, народ, благодаря богослуженню, спасав своє етнічне лице. І так важливо нам, щоб безкидники, прототип запорозьких козаків у русинов, і донині нас призиває сокотити своє. Кожен народ, малий народ, має право присокотити себе. Чому русини хочуть залишитися русинами? Да тому, що ми виділи нещасну історію Європи. Маса, сотні малих народів пропали, їх закопали. Ведь десятки народів Франції уже ніхто не споминає. Десятки народів Германії. Де вони суть? А їх не є. Просто у їх германізували, їх франки вирівнювали, латиняни їх зачищали. Так от і нині, коли борються з русинами, так річ іде про одно. Ми хочемо остатися своїм лицем. А для того, щоб з нами боротися, треба нас назвати, наприклад, опасними для держави, сепаратистами. Навіть із числа русинів многих купують, щоб тоді казали, що русинів не є, русиноязичного анклава не є. Так є. Все Закарпаття говорить по-нашому, по-русинськи. Тобто ми народ русиноязичний. Ми вважаємо українську мову і любимо українську мову, знаємо українську мову. Діти наші учать і в школі. Но головне, щоб видя, чим закінчилася трагедія для малих народів Європи, ми, русини, кажемо: Господи, дай нам силу сокотити свою національність, свою віру і свій народ, аби ми на друге пришествие Христово стали перед Богом лем-русинами, з русинським язиком, з Кирило-Мефодіївським богослуженням, і з усіми Божими нагородами.